Постоять, але вже недовго. Минулого тижня Кабмін дав зелене світло на знесення монументів, які входили до реєстру нерухомих пам'яток архітектурної спадщини. Найвідоміші з них – це пам'ятники Пушкіну та ватажку більшовиків у Першій світовій Миколі Щорсу. В Україні триває демонтаж радянських пам'ятників. А от чи існує життя для таких монументів після декомунізації? Виявляється, так, існує навіть музей, туди звозять демонтоване радянське минуле. Про декомунізацію в Україні далі у матеріалі моїх колег. Львівщина. Тут декомунізація триває повним ходом. Частину пам'ятників обережно знімають із постаментів. Деякі зносять тракторами. Загалом робоча група з декомунізації при Львівській ОВА виявила в області понад 300 пам'яток радянської доби. 260 уже демонтували. Насправді є юридичні моменти, є технічні. Деколи в громадах просто немає техніки або деколи і немає бажання це зробити. Тому мета нашої робочої групи – максимально допомогти, посприяти, десь підштовхнути їх в юридичному плані, десь підштовхнути їх, можливо, технічно. Шукаємо підприємців, надаємо техніку і таким чином пришвидшуємо цей процес. Визначитися з пам'ятками, які треба знести в першу чергу, нерідко посадовцям допомагають місцеві. Люди звертаються до адміністрацій, пишуть заяви. Просили, є заяви наші від громади, колись була сільська рада, тепер адміністрація, ходили до Зозулі, що зніміть нам того Альошу. Ми хотіли, щоб був хрест, не ж, каже, лишіть, а туди поставимо мармуровий хрест, щоб був і імена. Гарно, що зробити. У Львові ще влітку взялися за демонтаж пам'ятних плит на Марсовому полі. Вважалося, що під ними поховані понад 3 тисячі загиблих радянських воїнів. Нині історики працюють над тим, аби спростувати міфи минулого. Документація, яку робили представники радянського тоталітарного режиму, і реалії вони не відповідають дійсності. І так виглядає, що під цими плитами далеко не під усіма є поховання. У випадку виявлення останків буде проведена ексгумація і перепоховання. У Києві теж триває робота з декомунізації. Тиждень тому на Галицькій площі зняли зірку з радянського обеліску. Посадовці і законотворці кажуть, працюють над тим, аби з вулиць столиці прибрали всі пам'ятники, що тягнуть за собою радянський та імперський слід. Київрадою було визначено 69 об'єктів, що підлягають усуненню із публічного простору міста Києва. За інформацією відповідних департаментів, на сьогоднішній день фактично переміщено 48 об'єктів. Зокрема, за цей час було знято пам'ятка охорони статусу з таких відомих пам'яток, як Чкалово, Ватутіну та Погруддю Пушкіна. Зі Щорсом та Пушкіним, що встановлені на центральних вулицях столиці, було найбільше проблем, каже Дмитро Білоцерківець. Самі по собі пам'ятники є витворами мистецтва, і просто знищити їх було б неправильно. По Пушкіну я впевнений, що це буде дуже швидко. По Щорсу тут є, фахівці нам кажуть про те, що є вимога відповідної техніки. Ми будемо зараз дивитися, яка техніка є у комунальних служб, можливо, будемо у когось просити. Куди подіти демонтовані пам'ятники, для Києва питання відкрите. Вже кілька років тривають розмови про відкриття музею в районі ВДНГ. Втім, поки що далі розмов справа не дійшла. А от на Сумщині є цілком конкретна адреса, куди звозять радянське минуле – містечко Путивль. Тут у музеї приймають демонтовані монументи радянським вождям і воєначальникам. Ось до цього страхітливого експонату народні умільці додали яскравих фарб. Народна декомунізація проходила, да, ви бачите, наслідки цієї народної декомунізації. Ми нічого цього не прибираємо, от так вони залишаються в нашому музеї. Загалом у музеї вже 91 експонат. Директор наголошує, мета не просто зібрати докупи все, що нагадує про СРСР. Це теж одна з характерних рис радянської монументальної пропаганди – масовість. І тому багато пам'ятників, які не зовсім цінні, вони теж для історії цінні тим, щоб показати, от, що не всі вони виконані на досконалому, на високому професійному рівні. Демонтованих пам'ятників, причому в усіх регіонах України, з часом лише більшатиме, кажуть чиновники. У Міністерстві культури створили реєстр пам'ятників, погрудь, табличок і навіть дрібних деталей, які потрібно прибрати з вулиць.
Тільки в самому реєстру їх понад 1200. Щодо них, 250 вже позбавлені відповідного охоронного статусу, щодо 300 готуються рішення. Тобто після того, як об'єкт, назвемо його так, втрачає пам'ятко-охоронний статус, його власник вже може спокійно виконувати зобов'язання, передбачені законом, і демонтувати його. У міністерстві наголошують, подекуди можна зустріти об'єкти, які демонтувати неможливо. Швидше за все, їх перейменують і залишать на місцях, як символ тоталітарного минулого, до якого Україна ніколи не має повернутися. Єлизавета Яковлева, Вікторія Балицька, Юлія Зайцева. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».